Добрий вечір, шановні колеги. Вітаю на продовженні всеукраїнської інтернет-конференції «Інтерактивні методи навчання в новій українській школі». І на завершення пропоную до розгляду таку тему, як формування ключових компетентностей засобами цифрових ресурсів, діджитал-технологій та прийомами гейміфікації на уроках історії. Але, як показує досвід, оскільки ми говоримо про методи, форми навчання, прийоми гейміфікації, які відповідають державному стандарту, вони є деякими конструкторами, які абсолютно легко можна підлаштовувати під ваш предмет, тому що ми маємо реалізовувати 11 компетентностей, які передбачені для кожної із галузей, зокрема громадянської та історичної, яку представляю я. Трошечки про себе, нагадаю про себе, мене звати Владислав Кронгаус, я вчитель історії комунального закладу Харківський ліцей номер 3 Харківської міської ради, фіналіст зонального етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2020» у номінації «Історія», напівфіналіст національної премії Global Teacher Prize Україна 2021, співавтор модельних програм нової української школи інтегрованого курсу «Україна і світ. Вступ до історії України та громадянської освіти», і затверджений вже зараз програми модельної навчальної «Історія Україна та світ», співавтор підручників і сертифікований тренер-педагог нової української школи. Бачу, що пішли плюсики, бачу, що є реакція. Я з величезним подивом і захопленням спостерігаю, як ви впродовж 2 годин доєднуєтеся, коментуєте, висловлюєте свої позиції, десь згоди, десь не згоди. Це, мабуть, найкраще, тому що коли людина відчуває, що вона знаходиться в колі однодумців, це, мабуть, одне із найпрекрасніших відчуттів, які можна відчувати. Тому безпосередньо хочу не розчарувати вас своїм виступом. Ну, принаймні, я буду дуже намагатися це робити. І за планом у мене такі 3 пункти, які я хочу, щоб ми з вами розглянули. Це, відповідно, ключові компетентності громадянської та історично-освітньої галузі, групи споріднених результатів, ну і, власне, цифрові ресурси, діджитал-технології та прийоми гейміфікації на уроках історії. Я обмежуюся поки що пропедевтичним курсом 5-6 класу, тому що я впевнений, що буде багато зустрічей стосовно вже курсів 7-9 класу, коли ми з вами трошечки видихнемо, коли пройдемо всі вибір підручників, коли визначитеся з модельними навчальними програмами, і тоді вже будете якось для себе планувати навчання в 7 класі для дітей, які переходять в новій українській школі. Сьогодні хочу, щоб ми більше з вами так практично попрацювали. Я не просто буду вам демонструвати якісь напрацювання, мені хочеться, щоб ми відкривали ці сайти, щоб ми дивилися, власне, як вони виглядають і які функціональні параметри вони собою представляють. Але передусім те, про що я, власне, казав, що державним стандартом визначені основні компетентності, які в цілому має формувати базова середня освіта. Їх 11, вони у вас перед очима, і, відповідно, нижче там є ще гіперпосиланнячко на дорожну карту впровадження нового державного стандарту базової освіти. Це означає одну просту річ. Ми із вами маємо, незалежно від того, який предмет викладаємо або інтегрований курс, реалізовувати в процесі своєї роботи ці 11 компетентностей. Це може видаватися дещо складним завданням, але в модельних навчальних програмах, принаймні, це передбачено, авторські колективи або автори підручників теж намагаються це враховувати. Для нас усіх спільними є компетентності і наскрізні вміння, які ми бачимо теж перед собою, такі як читати з розумінням, висловлювати власну думку, критично системно мислити тощо. А те, що ми вже багато разів з вами чули, я думаю, що воно, мабуть, не настільки потребує повторного озвучування, тому що ми маємо уявлення про те, що воно собою представляє. І, відповідно, якщо говорити про напрями, за якими здобувачі освіти мають опановувати базові знання вже в нашому курсі громадянської та історично-освітньої галузі, ми можемо виділити таких 5 груп. Людина і природа, людина та світ матеріальних речей – людина і суспільство, людина і влада, людина і світ уявлень та ідей. А далі я буду розкладати наш державний стандарт по поличках, і до кожного із цих пропонованих категорій я буду пропонувати якісь застосунки.
І хочеться бути впевненим, що всі застосунки, які будуть мною продемонстровані, вони будуть вам зрозумілими. Принаймні, ви для себе визначитеся, чи вам хочеться з ними детальніше познайомитися, чи будете ви використовувати в своїй практичній діяльності, чи, в принципі, ви не бачите необхідності їх використання в себе на предметі або інтегрованому курсі, і тоді будемо, як то кажуть, рухатися далі. Якщо говорити про групи споріднених результатів саме історичної, громадянської та історичної освітньої галузі, то, як я зазначив, їх 6. І перше з них – це історико-хронологічне мислення, це орієнтація в історичному часі, це встановлення причинно-наслідкових зв'язків і, відповідно, тяглість історичного процесу. Але, в принципі, це стосується не виключно історії. Ми можемо бачити це в багатьох інших предметах, зокрема, це гуманітарні предмети, там, де ми можемо розкривати якісь епохи, мистецтво, це може бути культура, це може бути все, що завгодно. Тому давайте з цього і почнемо. Якщо подивитися саме за держстандартом, то ми маємо навчитися орієнтуватися в історичному часі. І нам, відповідно, укладачі державного стандарту пропонуються таким чином, що здобувачі освіти пояснюють, як відбувається відлік часу, демонструють знання перебігу подій. Але, знову ж таки, тут питання. Є орієнтовні дати, на які маємо спиратися, але вони можуть бути такими точковими, вони можуть тільки створювати нам якесь уявлення про той чи інший період, про ту чи іншу епоху, для того, щоб таку тенденцію прослідковувати, що було, що буде і що є зараз. Розкриття взаємозв'язків і тяглість суспільного розвитку. Це якраз таки дуже показово, тому що в основі лежать не дати, в основі лежать процеси. Процеси, явища, те, що є надзвичайно важливим, тому що ми бачимо динаміку, що було, що є, що буде, в чому у нас є еволюція, в чому навпаки у нас є якісь регреси, а вони теж присутні, враховуючи те, що суспільство, воно схильне робити помилки. Я досить часто чую, наприклад, коли люди кажуть, історія вчить тому, що вона нічого не вчить. Але насправді, я хочу свою думку з цього приводу сказати, насправді у нас не так вже багато людей, які знають історію. І тут питання не в тому, що у нас якийсь не такий чи такий шкільний курс історії, просто не було такої потреби. Війна, вона трошечки змінювала це, і зараз кількість людей, які читають історію, які нею цікавляться, дорослі, вона зростає. Це стосується і дітей, це природній процес, так було завжди, під час масових війн інтерес до минулого він зростав. Це соціологи підтверджують. І виявлення та прогнозування суспільних історичних змін. Мені подобається це найбільше, але це дуже складно реалізовувати. Тобто, це певним чином, коли ми говоримо, давайте подумаємо, що буде в наступній серії. Діти цього ще не вчили, але ми пропонуємо їм поміркувати і висловити припущення. А потім наступного разу, коли ми зустрічаємося, ми в них запитуємо, ну що, ви пам'ятаєте, що ви прогнозували? Давайте тепер подивимося, як було насправді. І от це відчуття, чи вони можуть, чи вони не можуть впевнено передбачати, що буде далі. Звичайно, що вони можуть гортати підручник наперед, але в цьому немає абсолютної потреби, тут сам процес цікавий. І коли ми говоримо про такі застосунки, їх насправді дуже багато, які допомагають нам саме відчувати історію, відчувати хронологію, послідовність подій. Є дуже багато інструментів, які можуть нам в цьому допомогти. І я буду впродовж сьогоднішньої нашої зустрічі перемикатися, виходити з презентації, заходити на певні ресурси, щось показувати, десь щось будемо дивитися, саме для того, щоб сформувати у вас уявлення про те, як саме це можна реалізовувати в себе на уроці. І знову ж таки, я хочу повторити, хоча тема мого виступу стосується реалізації потенціалу компетентністно орієнтованих завдань в громадянській та історичній освітній галузі, але це абсолютно не означає, що виключно для цієї освітньої галузі це може бути корисним. Отже, давайте спробуємо. Я хочу перейти до першого такого сервісу, який у мене тут запропонований. Це, відповідно, таймлайн. Зараз я зроблю саме ось таким чином. Я скопіюю посиланнячко, вставлю його в адресу пошуку і уявімо собі, що ми з вами починаємо огляд. В чому унікальність цього ресурсу таймлайн? А в тому, що, по-перше, тут вже є готові розробки, які ми можемо використовувати. А по-друге, мені подобається цей сервіс ще й тим, що він не виключно говорить нам про дати,
це не задача хронологічна, там, де необхідно порахувати, скільки часу минуло від однієї події до іншої. Це якраз таки, коли ми маємо можливість спостерігати за зміною процесів. Тут є детальна інструкція, ви можете все це детально прочитати, але суть не в цьому. По суті, на реальних прикладах ми можемо спостерігати тяглість, але візуалізуючи її на шкалі часу. Це може стосуватися Нельсона Мандели, це може стосуватися розвитку технологій, це може стосуватися розвитку держав, наукових установ, війн, революцій і будь-чого ще. І ось якщо ми з вами просто оберемо функцію приклад, example, ми можемо побачити дуже велику кількість різних подій, які можуть бути для нас цікавими. Давайте спробуємо деякі з них переглянути, деякі з них відкрити, що зрештою ми з вами отримаємо. Отримаємо ми з вами різні приклади, яким чином це можна створити. Є можливість це створювати за допомогою Excel, таблиці Excel, коли ми вносимо основну інформацію. І тут покроково у нас іде інструкція. Якщо у вас є потреба, ви можете здійснити автопереклад сторінки, і воно буде вам видавати все українською мовою. В цьому питання немає. Фактично, ми отримаємо можливість із вами переглядати таймлайн окремої теми, окремої події. Ну, ось давайте, мені подобається дуже цей варіант «Жінка і комп'ютери». Це про Аду Лавлейс, людина, яка, власне, одна із найперших до комп'ютерних технологій була причетна. В чому перевага цієї програмки? По-перше, у нас внизу є шкала часу. Як бачите, вона у нас рухається. Тут є можливість ставити відмітки або позначки і додавати ту інформацію, яку ми вважаємо за необхідне. Це може бути гіперпосилання, це можуть бути окремі картинки, фотографії, це можуть бути абсолютно різні якісь нотатки, є можливість прописувати там свої коментарі, є можливість враховувати, ну, складати, звичайно, історичні задачі хронологічні і багато чого ще. Але ж по факту таких прикладів, із якими ми можемо працювати, буде надзвичайно багато. Це ж стосується і інших фрагментів із біографії тої ж самої Ади Лавлейс або інших прикладів. Перший комп'ютер, є мапа, на якій можна подивитися, де це відбувалося. Як бачите, тут є і посилання на відео, які можна вмикати. І фактично одразу у нас в шкалі часу, в нашій програмі, буде відображатися. In the foreground, Betty Jennings is programming the master programmer, which combined the subroutines set up on the local units, convinced the colonels and generals present. Це перший застосунок, який ми можемо використовувати тоді, коли ми говоримо про час. Давайте рухатися далі. Отже, перевага таймлайну полягає в тому, що за його допомогою можна дуже швидко, дуже легко і просто створити інтерактивну хроніку, додаючи туди гіперпосилання, вставляючи карти, дані, цитати, робити твіти і багато чого ще. Але це може бути заскладно для маленьких дітей, тому тут переважно буде робота вчителя. Якщо ж ми хочемо дітей привчати до роботи саме з часом, зі шкалою часу, дещо кращим є застосунок, який називається Тікі-Токі. Він подобається дітям за свою назву, вони його асоціюють трошечки з Тік-Током, і тому цей застосунок їм подобається, але ж насправді, по суті, ми можемо мандрувати за допомогою інтерактивної шкали часу. Цей застосунок є універсальним інструментом саме для створення хронології, теж додає фотографії, аудіо, відеоматеріали, безкоштовні і платні облікові записи можна створювати. Ну і зрештою ми отримаємо таку дуже цікаву часову вісь, яка працює таким чином. Ось наш Тікі-Токі сайт. Ми можемо тут авторизуватися, ось, за допомогою цієї клавіші. І фактично, як це виглядає, для того, щоб не витрачати час саме на авторизацію, я вам покажу в реальності. По-перше, тут є велика бібліотека готових розробок. Те, що можна вам теж буде використовувати в разі, якщо воно відповідає вашим темам, вашим предметам тощо. А по-друге, суть полягає в тому, що
все буде рухатися. І дітям подобається, коли воно не просто стале, а коли воно в реальності має 3D-ефект. Давайте для прикладу візьмемо інтерактивний мультимедіа Timelines. І він буде виглядати таким чином. Рухається перед нами шкала часу. Ми бачимо позначки з датами. Ми бачимо основні мітки, які стосуються цього періоду або цієї події. Є можливість розширювати нашу інформацію. Оскільки я приклад показую, тут англійською мовою зроблено. Але якщо ви авторизуєтеся, то там дуже багато чого є і українською мовою. Хоча я думаю, що і для вчителів англійської мови, і німецької мови, і інших іноземних мов це теж могло бути б цікаво. Це перший варіант, як ви бачите, змінюється у нас відповідна дата, яка розбирається, змінюється століття, бо я досить часто спостерігаю, що діти, які в 8-му, в 9-му, в старших класах готуються до зовнішнього незалежного оцінювання, вони забувають, як визначити за датою століття, за століттям рік і навпаки. Або ж є ще один приклад, давайте щось простіше подивимося. У нас теж буде шкала часу, є можливість переключатися, є можливість трошечки її коригувати. Ви можете брати із банку існуючі варіанти, трошечки їх доопрацьовувати, можна їх редагувати, змінювати так, як вам це буде зручно. Якщо ми візьмемо 2D-варіант, то всі події вони будуть рухатися не в бік, не зліва направо, не праворуч, не ліворуч, а вони будуть іти вперед. Да, я буду зараз колишатку обертати і будемо дивитися, як це буде виглядати. Отже, я наближаю час. Звучить це досить так цікаво. І він рухається. І ми бачимо з вами внизу, як рухається шкала часу, бачимо поточний рік, бачимо основні події, основні ілюстрації, основні якісь дані, які ми можемо використовувати в нашій практичній діяльності. І фактично це може переростати навіть в цілий проєкт або в елемент проєкту. Я дуже люблю, коли діти займаються створенням проєктної діяльності, коли вони презентують свої напрацювання, тому що, як правило, їм це подобається. Вони самі обирають, що їм хочеться досліджувати. Ми тільки нашаровуємо це на матеріал історії та громадянської освіти, як єдиного курсу у нашому предметі. І багато чого ще. У мене є дуже багато прикладів, коли діти, які знаходяться за кордоном, використовуючи такі платформи, створюють шедевральні роботи і, зрештою, вони потім навіть набирають достатньо велику кількість лайків, вподобайок. Ми подаємо їх на конкурси і вони приносять навіть фінансову якусь підтримку дітям, якщо це грантові проекти, які зараз популярні і які можна пропонувати як конкурсні. Рухаємося далі. Ще один ресурс, про який сьогодні вже мова йшла, це TimeToss. Давайте спробуємо подивитися і на нього. В чому перевага цієї програмки? В тому, що тут так само є, навіть без авторизації, величезна кількість різних готових шкал часу. Наприклад, якщо ми зайдемо в сховище з вами, то ми можемо побачити величезну кількість готових розробок. І до Дню пам'яті жертв Голодомору, і до теми Голокост, і до якихось більш радісних хотілося б теж подій. Зокрема, тут є і фотографії, і є можливість працювати з різними видами джерел і створювати анотацію, створювати хронологічні задачі, рухатися періодами, можемо пропонувати абсолютно різні підходи. Американська історія. Історія, яка присвячена культурі та мистецтву. Можемо її теж рухати, можемо дивитися основні події, що відбувалися. І, власне, тут іде короткий коментар. Мені дуже подобалося найбільше використовувати цей самозастосунок, коли організовуються уроки мистецтва. Це цікаво, тому що великі картинки, репродукції робіт класиків, вони мають достатньо високу якість для того, щоб можна було демонструвати на весь екран і можна детально розглядати кожну із цих картин. Наступний застосунок, який теж можна розбирати, це хістеріопедія. В чому теж цікавість? Він трошечки схожий з попереднім. Це інструмент для створення хронологій,
Він використовує інформацію з Вікіпедії, тобто ви можете зробити дуже просту річ. Ви можете прикріпити за допомогою скріпочки в самій шкалі часу посилання на сторінку у Вікіпедії або ж якийсь інший ресурс, і завдяки цьому створення часових осей воно буде відбуватися дуже швидко. Коли діти тільки починають працювати з шкалою часу інтерактивною, то вони починають з того, що додають якусь інформацію з Вікіпедії. Причому, оскільки ми говоримо і про медіаграмотність, і про критичне мислення, то я заохочую, я скажу чесно, я заохочую дітей шукати інформацію в тій же навіть Вікіпедії, але потім ми шукаємо якісь аргументи стосовно того, чи істина, чи хибність в тому матеріалі, в тому тексті, який вони прочитали. А для цього треба порівнювати, для цього необхідно навчати дітей опрацьовувати інформацію і стратегічно її якось оцінювати. Як бачите, тут функціонал більший. І посилання на Вікіпедію може бути. І тут же ми говоримо про Твіттер. І тут же ми говоримо про вбудований якийсь фрагмент відео, який ми можемо тут створювати. У мене взагалі був цікавий проєкт, коли діти в 11 класі за допомогою саме цього програмного застосунку вони створювали дослідження на тему історія кінематографії. Історія кінематографії від братів Люм'єрів до сучасності. І їм настільки це було цікаво, що ми от дивилися нарізки і німого кіно, і вже потім чорно-білого із звуком, і вже із голосами, і так далі, і так далі. Причому вони обирали окремі жанри. Це дійсно був цікавий проєкт, мені дуже це до вподоби було. Пропоную йти далі. Наступний ресурс теж якийсь спрямований саме на хронологію, на розуміння тяглості історичного процесу. І, до речі, він є простий, доступний, перевірений, немає оцих банерів, які вилітають, тому що сам сайт їх блокує, реклам, майонезів і всього чого завгодно. Це eduhistory.com. Або ще він інколи зустрічається на платформі Сутурі. Як це працює? Теж пропоную, щоб ми дивилися, тому що мені дуже хочеться, щоб ми все змогли з вами відчути, побачити не просто на слайді нашої презентації, а щоб ми трошечки з вами походили і поспостерігали за тим, що ж воно собою представляє. Значить, цей сайт Сутурі, він містить величезну кількість інформації. Реєстрація дуже проста, ми можемо просто з вами через електронну пошту зайти, або ж авторизуватися за допомогою паролю, який у нас є, або за іншим варіантом, який вам буде найдоступніший. Що мені подобається, це те, що ми можемо на шкалі часу поєднувати одночасно текст, можемо поєднувати одночасно карти, і дивіться, що відбувається. Ми поєднуємо хронологічну компетентність із картою, тобто ми накладаємо геопросторове мислення. Це і для дітей з особливими освітніми потребами дуже підходить, тому що одночасно в одному ресурсі є можливість читати, спостерігати і на карті відслідковувати, враховуючи, що тут теж в бібліотеці велика кількість якісних карт, які можна наближати в достатній мірі, наскільки вам це потрібно. Інколи буває таке, що карта начебто непогана, або ви звичайного атласу карту відсканували, а воно все одно якість втрачає, тому що апаратура не дуже відповідна. А тут все ж таки вже попрацювали науковці, попрацювали фахівці, які все це систематизували і кажуть, люди, працюйте, беріть те, що вам до вподоби. І Месопотамія є, дивіться, і піраміди має, і страви, і все, що завгодно. Причому, в чому перевага саме цього застосунку? Мені це подобається, тому що зараз дуже популярно казати про критичне мислення, і паралельно ж ми згадуємо про те, що результати PISA невтішні, тому що діти, на жаль, відстають в читанні за об'єктивних причин, про кліпове мислення мова йде. Так от, у нас на одній сторінці є можливість подивитися анотацію, теж можна перекладати українською мовою, ви не лякаєтеся, що воно все англійською. У нас є короткі якісь тексти, до речі, ми можемо їх поширювати або в Classroom, або в Twitter, або просто копіювати і потім вставляти це за допомогою посилання.
І паралельно ж із цим є можливість потім, коли дитина все це пропрацювала, коли дитина з цим всім ознайомилася, перевірити, наскільки вона це запам'ятала. А робити це дуже просто, тому що тут уже в нас є тести. Вони в нас можуть використовуватися як вхідні тести, тоді, коли дитина тільки починає вивчати тему, і вона хоче пересвідчитися, чи знає вона достатньо для того, щоб рухатися далі. Або ж це може бути заключний тест. Можемо створювати картки, можемо створювати різні абсолютно ігри. Картка з'являється, це запитання для дитини, на яке має відповідати, наприклад, що це може бути? Якесь коротке запитання, яке потребує чіткої відповіді. Але не так, ні, а відповідь про століття, відповідь про назву держави, про територію і так далі. І генерує програма самостійно порядок цих карток так, що навіть вчитель не знає, що ж там є. Інколи можна замість того, щоб вручну голосом озвучувати запитання, натиснути на кнопочку із мікрофончиком, і воно ще автоматично вам це вімкне і полегшить вашу роботу. Є дуже багато чого ще. І про календар Майя ми тут бачимо в даному випадку, і відеоресурси. До речі, є такий цікавий парадоксальний момент. Якщо ви інколи використовуєте демонстрацію екрану із Ютуба, то інколи бувають такі дуже неприємні ситуації, коли посеред розповіді про повстання Богдана Хмельницького у нас з'являється реклама пельменів, майонезу або чомусь іще. Тут якраз блок встановлений. Тобто, якщо ви навіть з цього ресурсу будете запускати на повний екран відео, то цього не буде. От це теж один із таких прикладів, чому це може бути нами використано. І багато чого ще. По суті, ми з вами можемо охоплювати цілу тему, яку ми вивчаємо. Вона може складатися з 5 уроків, 6 уроків, 7 уроків, а воно все в одному місці. І це дуже класно тоді, коли ми готуємо дітей до зовнішнього незалежного оцінювання. Почитали, розв'язували, почитали, подивилися відео, почитали, картку перевірили самі себе. Тобто це ціла така от система, яка дозволяє нам досить серйозно і ґрунтовно підходити до виконання роботи. Бачите, а тут логічні пари треба встановлювати, а тут треба на карті показувати міткою, про який регіон йдеться в запитання. І багато чого ще. Дуже гарний застосунок, який, я думаю, ви можете використовувати не лише на уроках історії чи громадянського освіти, а в будь-якому предметі, залежно від того, що ви викладаєте. Я пропоную рухатися далі. Найпростіший варіант, який допомагає нам формувати уявлення про простір і час, це, як не дивно, Learning Apps. І хоча ця програма дуже проста, і, можливо, вона по дизайну відстає від багато інших, але в тому-то і унікальність, що якщо ми говоримо про роботу з дітьми маленькими, то нам це буде тільки до вподоби, нам це буде зручно. І принаймні, прямо на уроці дитина, авторизувавшись на цьому сайті, вона може створити свою вправу. Причому це може бути низка вправ, це може бути комплекс вправ. Там, де необхідно встановлювати логічні пари, наприклад, століття і рік, і це вже буде певний тренажер. Або ж ми будемо навчати їх здійснювати відлік історії часу. Або ж ми можемо замість століть, замість років вставляти туди інформацію графічну, портрети. Ми можемо створювати якісь цілі такі завдання, які насправді будуть цікавими. І зрештою дитина, вона матиме можливість не один і не двічі, і не тричі спробувати виконати це завдання, тому що кількість спроб не обмежена. А в пропедевтичному курсі 5-6 класів ми не ставимо перед собою завдання зробити так, щоб дитина це навчилася робити з першого разу в неї вийшло. Ми ставимо перед собою завдання мотивувати рухатися далі. І от коли вона знає, що вчитель мене не перевірить, а я можу спробувати необмежену кількість разів, навіть якщо вона це запам'ятає автоматично або механічно, пам'ять спрацює, нічого поганого в цьому немає. Це була перша група споріднених результатів, і планую, щоб ми перейшли далі. Друга група споріднених результатів – це геопростір. Ми так плавно з вами перейшли до карт, до орієнтації в соціально-історичному просторі. Причому, знову ж таки, мова йде не тільки про карти, як про назви регіонів, континентів і тощо. Ми говоримо про суспільство, ми говоримо про культури, ми говоримо про повсякдення людей, яке визначалося геопростором.
який світогляд закладався в людини, яка проживала в тій чи іншій частині світу, в тому континенті чи в якійсь державі, якщо ми говоримо вже про час, коли держави утворені були. Що перед нами держстандарт визначає? Орієнтування в соціально-історичному просторі. Тобто, дитина може за допомогою карти давати якусь детальну розповідь про регіон, про особливості соціально-економічного розвитку, про міжнародні контакти. Фінікійці, які будували прекрасні кораблі, римляни, які здійснювали військові завоювання, імперія Олександра Македонського. Все це можна відслідковувати за картою, але знову ж таки ми будемо тут, знову ж таки ми будемо з вами повертатися до питання взаємин людей. Не додатно будемо чіплятися, а до процесу історичного. Виявлення взаємодії природного і соціального середовища. І другий пункт у нас передбачає конкретними результатами навчання є пояснення здобувачем освіти впливу географічного положення на спосіб життя і світогляд людей. Що їх турбувало? Чим вони жили? Чому вони споруджували такі будинки? Чому вони організовували саме в такий спосіб своє політичне управління? На підставі чого вони обирали собі владу? Чи могли вони впливати на цю владу? Чи мали вони однакові права? Це ж актуально і наразі. От ми говоримо про демократію, але ж насправді, якщо ми говоримо про демократію, яка зароджувалася в античності, то це абсолютно відносне явище, тому що антична демократія і сучасна демократія – це різні речі. Орієнтування в громадському просторі та долучення до його формування. І тут теж дуже багато про що ми можемо говорити. Це була теорія. А тепер пропоную трошечки з вами пройтися по різних застосунках. Ми їх подивимося, огляд зробимо. І перший такий застосунок, який може нам допомогти, це історіографія. Односторінковий онлайн-ресурс, на якому буде зібрана інформація про хронологію важливих подій, які допомагають нам рухатися від історії людства, від доісторичної епохи до сучасності. От тенденція. Я вже сьогодні говорив, приклад, історія фільмів. Теж чому б не скористатися такою програмкою, таким застосунком, тим більше, що він може використовуватися досить просто. Можливо, він не такий функціональний, як попередній, але, в принципі, багато що теж може нам дати. Запрошуємо на сайт історіографії, ми натискаємо «Вот іт» і дивимося. У нас є вкладки. Вкладки знаходяться ліворуч. Є декілька напрямів. Що у нас тут є? Література, війни, політика, ну, я так розумію, якісь конструювання, конструкції, музика і тощо. Давайте так, щоб ми нейтральну якусь тему взяли, не хочеться про війни говорити, у нас вдосталь їх. Давайте поговоримо про щось прекрасне, наприклад, про музику. Що запропонує нам ця програма? Вона пропонує нам подивитися на те, як розвивалися найвидатніші музичні твори, хто був найвидатнішим музичним композитором тощо. Відповідно, дивимося, кожна мітка, кожен кружечок – це якась інформація. Ми можемо детально спостерігати, рухатися, як еволюціонувала історія музики, на якому етапі які музичні стилі у нас створювалися. У нас є можливість наводити курсор на цю маленьку цяточку, а в ній настільки багато інформації, інколи тут буде виникати і біографія якогось митця. Тут можна переслухати одразу і наживо в оригіналі, да, в обробленому, але в гарної якості форматі музичний твір. Це може бути оперета, це може бути будь-що, те, що ми можемо використовувати. І таких прикладів багато. Це ж буде стосуватися і інших вкладок, наприклад, мистецтво. Я багато сьогодні говорив про мистецтво. Ну, подобається мені культура, чому б ні? Дивимося, теж наводимо, і тут іде інформація і про опери, тут іде інформація і про різні епохи. Зверху бачимо, що на нашому ползуночку є інформація про поточний рік, який ми з вами дивимося. Такий варіант завдань теж доречний, особливо в пропедевтичному курсі, коли перед нами стоїть завдання не змусити вивчити всі дати цю дитину, яка сидить і думає, боже, ну для чого мені 834 дати знати на пам'ять? Але вона буде знати, що спочатку був такий стиль мистецтва,
Спочатку популярною була така музика, або ж, наприклад, спочатку було винайдено таку технологію, були цехи, були мануфактури, а потім з'явилися фабрики і заводи. Тут і про технології теж є окрема вкладка, про парові двигуни, про дизельні двигуни, про історію розвитку машин, техніки, промисловий переворот, про революцію і багато чого ще. Тому, в принципі, ця програма, вона може бути теж корисна вам. Рухаємося далі. Я повертаюся до своєї презентації, і ми з вами дивимося на таймлайнс. Спробуємо зараз його подивитися. Я скопіюю посилання. Ви бачите, що я спеціально не включав демонстрацію уже відкритих вкладок, для того, щоб ви бачили весь процес, як це відбувається від початку до закінчення. Таймлайнс – інтерактивний історичний атлас, карти якого накладені на супутникову карту Google. І за його допомогою можна подивитися межі та назви держав у різні епохи. Також на ресурсі будуть зібрані історичні фото і короткі довідкові відомості. Відкриваємо. Дивимося, що воно нам видаватиме. Чекаємо, поки він завантажиться. Заходимо на сам сайт. Що у нас тут відображається? Ну, по-перше, у нас є можливість обирати різні періоди. Тобто у нас тут на вибір. По-друге, ми можемо з вами обирати конкретні регіони, якщо ми хочемо. Можемо зупинятися на історії окремих країн. Можемо з вами брати якісь хронологічні періоди. Можемо брати якісь епохи і багато чого ще. Давайте спробуємо просто взяти щось цікаве, щось нейтральне, те, що може бути нам корисно для усіх. Ніколи увагу не зупиняють чомусь на океані. Давайте спробуємо подивитися, що нам продемонструє наш TimeMaps про океані. Ну, по-перше, ми бачимо, що тут у нас йде короткий опис історії Океанії. По-друге, ми бачимо, що у нас є фрагмент карти. А по-третє, ми бачимо, що тут є гіперпосилання. І ще у нас є можливість подивитися, як виглядала мапа світу на різних періодах, в різні часи. Ось, наприклад, є можливість переміщатися в різні частини світу, обираючи той чи інший історичний період. Давайте спробуємо, наприклад, переміститися в Америку. Що воно нам запропонує? А запропонує воно нам в першу чергу теж інформацію, з якою можна буде працювати. А тут будуть гіперпосилання, тому що досить часто є практика, коли у дитини виникає запитання, а ми не завжди маємо час, або ж не завжди є можливість організовувати навчання очно, або ми втрачаємо через те, що іде повітряна тривога. Наприклад, дитині це було цікаво, чому ні. Ми можемо, оскільки припиняється урок, запропонувати їй попрацювати над темою, яку ми вивчаємо, за допомогою такого застосунку. І якщо вона матиме запитання, все одно чимось треба відволікатися. Тому що діти, вони адаптувалися вже до системи в тих регіонах, там, де є можливість виходити на очне навчання, тому що, оскільки я працюю в Харкові, ми 2 роки працюємо дистанційно, виключно дистанційно, і це має свою специфіку. Але якщо у вас є можливість працювати в змішаній формі, або ж якщо ви працюєте очно, і лунає сигнал повітряної тривоги, і, на жаль, через певні причини ви не можете в сховищі проводити своє заняття, чому ні? Гіперпосилання, і дитина отримає відповіді на все, що її турбує, що її цікавить. Тут є додаткові підкасти, тут є шкала часу, яку теж можна рухати, яку можна спостерігати. Ми можемо переходити по цим періодам, і у нас буде змінюватися карта, ми можемо відстежувати. Це дитині це буде цікаво, в першу чергу, тому що воно буде рухатися, воно буде змінюватися, воно буде щось транслювати. Є якісь підкасти, які мають озвучку, це теж можна послухати. Рухаємося далі. Наступно, застосунок, який хочу, щоб ми з вами подивилися. Battles. Це інтерактивна карта світу, на якій зібрані всі задокументовані битви та військові конфлікти, які відбулися в історії людства. Можливо, це буде зараз дещо травматично, враховуючи психіку дитини і так далі. Але ж в теорії історія, вона теж містить війни. І ми не можемо їх оминати тоді, коли ми говоримо про шкільний курс історії. Війни мають якийсь наслідок. Він має чомусь нас навчати. Він має до чогось приводити.
В цьому застосунку, який перед нами зараз з'явився, є величезна кількість можливостей насправді. Ми бачимо з вами, є календар. Ми можемо в календарі вносити інформацію про період, який ми хочемо досліджувати. Це по-перше. Ми можемо вказувати, який проміжок часу ми хочемо з вами спостерігати. Ми можемо вказувати з вами повзунком інформацію, з якого по який період інформація нас цікавить. І в такий спосіб наша карта вона буде автоматично змінюватися. Дивіться, що відбувається. Да? Чим більше ми наближаємося до сучасності, тим більше військових конфліктів відбувається. У нас є шкала, яка дозволяє нам це теж спостерігати. Наводимо на цяточку, можемо зробити масштабування, тобто наблизити нашу карту так, щоб нам було зручніше працювати. І на конкретному континенті ми можемо з вами за допомогою цяточки подивитися, що ж відбувалося в цьому регіоні, яка подія, що це був за конфлікт. У нас буде розкриватися інформація, там буде коротка характеристика, і в такий спосіб дитина теж може для себе якусь інформацію засвоювати. Інколи там є гіперпосилання на відео, інколи там є посилання на ресурс текстовий, інколи на гру. В залежності від того, про яку подію, про яку битву буде йти мова в конкретному зашифрованому кружечку. Анотація буде до кожного кружечка тоді, коли ми наведемо з вами курсор, і наша рука вона буде нам показувати, що ж саме відбувалося в цей час, той період, який ми з вами обирали, в конкретній місцевості. Рухаємося далі. Наступний застосунок теж, який, можливо, вам буде корисним, те, що може допомогти в роботі, це Geochron. Інтерактивна політична карта, онлайн політична карта світу, яка відображає народи, які мешкали на певних територіях, назви і межі країн світу в будь-який рік за запитом. Давайте спробуємо. Як цей застосунок називається? Як цей застосунок називається, карта, яка є зараз. А вона називається Battles. Потім, коли закінчиться конференція, всі ці презентації будуть в доступі, і я, в принципі, розраховую на те, що якщо вам щось буде цікаво, то у вас буде мотивація зайти, подивитися саме презентацію. Тому що всі колеги, вони мають гіперпосилання для того, щоб вам зробити таку більш доступну опцію, коли ви можете зайти на гіперпосилання і перейти вже безпосередньо до того чи іншого застосунку. Так от, повертаючись до Geochron, давайте спробуємо подивитися, що ж тут є. Так само, я спеціально не відкривав гіперпосилання, я не відкривав карти. Ага, бачите, мабуть, що вони зараз знаходяться вже на... ось є. Є можливість спостерігати за історією народів. Я так розумію, що там був трошечки якийсь збій. І що ми з вами робимо? Ми можемо вказувати ту подію, той час, який нас цікавить. Наприклад, давайте спробуємо. 489 рік. Що він буде нам видавати? Наближаємо інформацію, спробуємо подивитися, що ж відбувалося в конкретному регіоні. До речі, теж бажано транслювати через транслітерацію, через автоматичний переклад, тому що, ви розумієте, є у нас певні причини, чому цей сервіс потребує, щоб ми з вами здійснювали транслювання. На жаль, попри те, що він сертифікований, він не має транслітерації автоматичної української мови. Але він досить інформативний, тому я б рекомендував здійснювати транслітерацію і його використовувати. Він не є забороненим, він не внесений до якихось ресурсів, які мають якісь загрози тощо. Рухаємося далі. Ще один цікавий застосунок. Бачите, скільки карт, вони тематичні, і їх можна використовувати під час різних уроків, різних предметів. Слейд – інтерактивна карта, в межах якої анімаційно відтворено переміщення суден з рабами з африканського континенту до Нового світу впродовж 315 років. Загалом тут візуалізовано інформацію з понад 20 тисяч відомих різноманітних рейсів транспортування рабів. Ну, цікаво, цікаво. Особливо тоді, коли говоримо про античність, коли говоримо про великі географічні відкриття. А великі географічні відкриття – це не лише історія, це в першу чергу і географія, це і суспільство, і багато чого ще. І ось у нас відбувається інтеракція. У нас рухається
рік, він змінюється. І дивіться, що відбувається. У нас отакі кружечки, вони починають переміщуватися. Ми можемо спостерігати тенденцію, як це відбувається впродовж того періоду, який у нас зазначений на шкалі часу. В які регіони відбувалося переміщення рабів? Теж цікаве завдання дітям. Подивіться на карту інтерактивну і зробіть висновки, про що свідчить інформація, яку ви зараз могли побачити. Яким чином здійснювалося переміщення? Якщо це більш дорослі діти, які можуть називати сучасні країни, які знаходяться на африканському континенті, теж буде цікаво. Можна пришвидшувати, можемо на паузу поставити для того, щоб детально подивитися, саме ж з якої країни у нас відбувалося це переміщення. А можемо натиснути з вами на конкретний кружечок і теж отримувати певну інформацію. Чому ні? Альтернативний варіант завдання. Можемо натискати з вами на назву країни, можемо натискати на конкретний регіон. До речі, в залежності від того, на якому етапі ми з вами поставимо на паузу і натиснемо, буде змінюватися інформація. Якщо б ми з вами натиснули сюди тоді, коли був 1583 рік, інформація була б змінною. Вона була б не такою, яка нам продемонстрована під 1690 роком. І це теж може бути цікаво, чому ні. Добре, рухаємося далі. Наступна, теж не менш цікава карта, яка може бути використана і філологами, мовниками, і багато там ще. Це ресурс, який мені дуже сподобався, я довго шукав щось подібне, і ми його вставили в підручник для 6 класу, який створювали з колегами. Сайт називається «Рідні». По-перше, ми бачимо карту прізвищ, карта поширення прізвищ України, і вона не вигадана, а дійсно вона відповідає тому, що є. Цей ресурс, він базується на соціологічних даних, які збирали із Інституту Розумкова. Вона україномовна, і дивіться, що відбувається. Да? Фактично, ми можемо шукати прізвище, яке нас цікавить. Да? Давайте візьмемо, наприклад, моє прізвище, так, щоб не було нікому образливо. Я ввожу свою інформацію, воно видає кількість людей з таким прізвищем і регіони, в яких можна знайти людину. Ну, оскільки я живу в місті Харкові, воно видає мені таку інформацію, Харківська міська рада. Певний час я жив у місті Черкаси, тому воно, мабуть, відображає і інформацію про те, що в Черкасах була людина зареєстрована з таким прізвищем, в Миколаївській області, в Одеській області тощо. Але це ще не все. У нас є можливість подивитися поселення компактного проживання людей з таким прізвищем, найпопулярніші імена. Ми можемо з вами знаходити документи, які є у вільному доступі стосовно цього прізвища. Ми можемо із вами брати архівні довідки або інші якісь матеріали, теж які були прив'язані розробниками тощо. Так, пані Людмила, в 5 класі і ми теж вставляли цей ресурс саме в підручник, і діти сканували і відповідно користувалися. Але оскільки наш особисто курс розрахований на 2 роки про PDF-тики, щоб так уже ґрунтовно пройтися, теж дуже цікаво. А наступне, про що теж можна говорити, це карта музеїв. Інтерактивна. Я впевнений, що багато хто знає про неї, але теж ми можемо її використовувати, особливо в темі музеїв України, коли хочемо попрацювати з експонатами. Мені подобається тоді, коли не тільки геопросторове мислення ми формуємо, а коли ми даємо дітям творчі завдання. Вони ж теж фактично орієнтуються. Представлені 7 автентичних музеїв просто неба. Кожен з яких представляє собою віртуальну подорож, де можна перенестися на століття назад і доторкнутися до минулого, познайомитися з українською культурою і побутом. Ось ми, наприклад, на Січі можемо подивитися інформацію. Тут є можливість здійснювати віртуальну подорож, є можливість рухатися. Таких дуже багато застосунків, але тут теж елемент карти є, тому що дитина орієнтується, куди їй треба рухатися. Вона може зайти до церкви, вона може орієнтуватися, що їй потрібно іти до схилу, вийти за межі Січі тощо. Прикладів дуже багато. Рухаємося далі. Ще одна цікава програма – це Aerial Hedge. Теж давайте спробуємо її подивитися. Що вона дає? Ми можемо обирати конкретний регіон, який ми хочемо.
і спостерігати за тим, що ж там відбувалося. Наприклад, в даному випадку це Колумбія. Ми дивимося Аляску. Вибираємо той період, який нам потрібен. Дивимося, як змінювався цей регіон. Причому є можливість це дивитися в режимі розповіді, в режимі коментування. Якщо ми знову ж таки авторизуємося, дивіться, це сертифікована програма, яка накладає історичну інформацію на реальну карту. І найважливіше, що тут немає зайвої інформації на кшталт реклами там, чи чогось іще. Її можна теж транслітерувати, тобто перекладати, питання яких не виникатиме. Я пропоную переходити далі. Група споріднених результатів номер 3. Критичне мислення, робота з історичними джерелами інформації та формулювання історично обґрунтованих питань. З цим складніше. Чому? Тому що перед нами стоїть завдання. Добирання джерел історичної та суспільно значущої інформації, коли дитина має вже шукати інформацію, необхідну їй, аналіз і синтез історичної та суспільно важливої інформації, тобто коли вона її пропрацьовує, і визначення достовірності, те, що ми вже починали, коли дитина має визначати, чи це правда, чи це неправда, чи мене обманюють, чи це істина. Є можливість певним чином систематизувати цю інформацію, яку дитина буде опрацьовувати. Коли це відбувається просто текстом в зошиті, це не зовсім цікаво, і це досить складно сприймається. Особливо, якщо ми перетворюємо таке завдання в проєкти. От коли ми послуговуємося табличками, стрілочками, сервісами, які допомагають нам це візуалізувати, мені здається, що це буде цікавіше. І ось є можливість за допомогою такої програми Diagram.net це створювати. Причому ми можемо брати ресурси із Google диску, можемо брати інформацію із комп'ютеру, робочого столу і багато чого ще. Тут є фігурки, можна додавати сюди текст, саму фігурку, щось прописувати і створювати інтелект-карту або будь-що ще вам зручно, що вам цікаво. Це буде елементом викладу таким чином інформації, вона буде пропрацьована. Але фактично на підставі цієї програми дитина може її презентувати. Вона проста і доступна, і в цьому її перевага, знову ж таки, тому що це дитина, яка навчається в 5-6 класі. А ще одна цікава перевага полягає в тому, що ми можемо дати загальний доступ, і тоді це буде вже колективне завдання, коли дітки об'єднуються в команди або мають можливість подивитися, що ж зробив кожен із інших учасників, із інших учнів, і залишити свій коментар. Таким чином ми їх маємо якось об'єднати в творчі ініціативні команди і запропонувати їм створювати разом свої проекти. Дуже цікава програма SyncLink, сервіс, який допомагає додавати на зображення інтерактивні відео. Як це виглядає, теж пропоную подивитися. Давайте з вами відкриємо, детально все це розглянемо і будемо спостерігати. Дуже класний сервіс, який дозволяє нам працювати безпосередньо із тою чи іншою ілюстрацією, із тою чи іншою скульптурною композицією і багато чим ще. Маємо можливість це покрутити, наблизити, обертати і багато чого ще. Для цього, як найпростіший варіант, ми можемо авторизуватися, теж задля того, щоб заощаджувати вас час, не буду цього зараз робити. Є можливість детально і от у мікроскоп описувати, є можливість працювати і з якимись категоріями біологічними, анатомічними, структура ДНК і багато чого ще. Скульптурні композиції античних митців, картини, шедеври сучасної світової класики, багато чого ще. Мітки – це непогано, це дітям подобається. Google Arts – це ціла така платформа від Google. Я впевнений, що багато хто про неї знає. Тоді, коли є можливість працювати з різними ресурсами, шукати необхідну нам інформацію, воно все сертифіковане і є можливість пошуку. Найцікавіше. Наприклад, ми хочемо знайти щось про Ван Гога. Відкриваємо. Із перекладом
все підібрано, експонати онлайн, відкриваємо цю інформацію, з'являється автоматична можливість перекладати українською мовою, стисла інформація, яка передбачає анотацію, можливість скопіювати посилання і відправити дитині, можливість поділитися цією інформацією, є коментар до конкретної роботи того чи іншого митця, можливість збільшувати. Дивіться, що відбувається. Фактично, спочатку йде огляд самої картини, а вже потім, коли програма автоматично наближає, коли ми обертаємо колищатку, ми отримаємо деталізацію картини, і поруч йде коментар стосовно тої частинки, того фрагменту, про який зараз йдеться, для того, щоб детально дитині показати якісь конкретні моменти і скласти загальну розповідь. Це дуже цікаво. Але це не все, це один із таких елементів. Є можливість і гратися. Наприклад, дуже багато ігор, які ви можете пропонувати своїм дітям. Діяльність не підхід в реальності, наприклад, створити глечик. Відкриваємо, і тут у нас цілий набір різних глечиків. Я це інколи практикую з дітьми, вони мені кажуть, а можемо ще пограти, ми там з вами ж займалися цими глечиками. Давайте спробуємо. Ось у нас з'являється можливість почати все спочатку, як справжні ремісники. Робимо заглиблення, робимо формочку, потім розписуємо, потім робимо ручку і багато чого ще з того, що дітям подобається. Окрім цього, є дуже багато різних варіантів відео, медіа, ресурсів, тестових завдань, є пазли тематичні. Те, що ми можемо використовувати на доповнення наших уроків, незалежно від того, що ми з вами викладаємо. Продовжуємо далі. Ще одна цікава є платформа, яку в контексті цієї групи споріднених результатів я б вам радив теж подивитися. База жителів України. Це дуже цікаво, не обов'язково реєструватися. Тут є функція карти, тут є функція збільшувати, зменшувати, дивитися топові прізвища. Трошечки схоже на рідні, але вона відрізняється тим, що є можливість із базою працювати, вказувати діапазон років, райони, населені пункти, і тут буде видаватися конкретна інформація. Тобто ви просто вносити інформацію. Ми дивилися з дітьми, відстали трошечки по програмі, але настільки їх це захопило, що ми тільки з цією PRINUA працювали декілька уроків. Вони шукали всіх своїх родичів. І їм настільки було цікаво дізнаватися, що вони знайшли в цій базі свою бабусю, родичів, які жили два століття тому, і вони знали про це, вони ходили в своїх бабусь, дідусів, запитували. Ну, тобто це ж класно, коли дитина цікавиться минулим своїм корінням. Є можливість працювати із платформою Родовід, вона створена за принципом Вікіпедії. Не буду зараз на це загострювати увагу. Це таке генеалогічне дерево, але там є генеалогічні дерева різних відомих діячів. Не лише історичних постатей, але й різних відомих діячів. І якщо раптом у вас виникає ідея, щоб попрацювати з генеалогічним деревом, можемо теж наближитися. Дивіться, дуже класна є програма, яка називається MyHeritage. Я думаю, що, можливо, ви її і знаєте. Авторизується через пошту, ввожу сюди свою дату народження, і, відповідно, є можливість працювати. Можна з Гуглом працювати, з чим завгодно. Не обов'язково вам необхідно користуватися всіми цими вкладками, але фактично, коли ми переходимо до створення дерева, ми можемо тут створити це красиво, принаймні. Коли є моя інформація, додаємо батька і матір, не просто дитина буде це малювати в зошиті, і в неї криво-косо вийде, а це вже буде красиво, і вона це потім роздрукує, це їй назавжди, ну не назавжди, а на довгий час залишиться. Додаємо батька, чоловік, прізвище, ім'я, інформацію можемо внести, ну давайте я напишу просто щось найпростіше. З'являється лінія батька, з'являється лінія матері. Потім це перетвориться в таку красиву картинку, якщо хочете, можете додавати і фотографії, світлини, все що завгодно. Є можливість потім це поширити, є можливість змінити форму цього дерева, дивіться. Наприклад, ми можемо використовувати віяло,
коли ми беремо за основу коліна якогось із наших родичів, і від нього рухаємося, додаємо матір нашої мами, матір нашого батька тощо. Тобто тут гратися можна дуже багато. І дітям це теж подобається. Ще один сервіс, який має обмежену кількість доступу, він трошечки хоче грошей, але я вихід знайшов, я просто для себе обчислюю, що як мінімум 4 рази я можу 3D-сцени переглядати. Я переважно це роблю з дітьми в 6 класі, і ми ці 3D-сцени використовуємо. І одразу ж покажу мозаїк 3D. Я думаю, що, в принципі, багато хто з вас його використовує, але тільки покажу от саму вкладку 3D-сцени. Різні предмети, які хочете, можете знаходити. Я обираю, наприклад, 7 клас, 8 клас, можемо обирати предмети, ось, наприклад, історія. Що ми можемо тут побачити? І Акрополі, і Вежі Воріт, і багато чого ще. Я один із таких завдань відкрив, суто для того, щоб ви побачили, як це виглядає. Давайте я зараз вімкну із музикою, із звуком, щоб ви мали можливість це спостерігати. По-перше, воно все в режимі реальності, наскільки технології пішли. Ми мандруємо річкою Місісіпі. Можемо наближати, дивитися, як здійснюється рух нашого корабля. Можемо палубу розглядати, можемо наближати, віддаляти. Є можливість, відповідно, змінювати локації. Можна дивитися, із яких структурних елементів складається наш корабель. Можемо дивитися механізм, як запускається і чому цей пароплав він рухається. Є можливість з точки зору фізичного процесу подивитися, як працює пароплав. Чому? Тому що в тендер, де знаходиться вода, поступає відповідно нагрівання. Нагрівальний процес причиняє тиск, це обертає колесо. І це дійсно дітям цікаво. Ми теж про це говорили, хоча вони в 6 класі, але фізичні процеси їм були цікаві, і вони навіть пішли робити макети, як це можна використовувати в житті. Паровий двигун, і хоча зараз набагато інші є, більш продуктивні і сучасні двигуни, це теж можемо використовувати. Я буду трошечки пришвидшуватися, щоб вас сильно не затримувати, але можу багато чого розповідати. Зверніть увагу, що до багатьох підручників є цілі платформи для того, щоб уникнути отої проблеми із рекламою майонезів і всього завгодно чого. Наприклад, в нашому випадку це платформа видавництва, на якій дібрані відео, тобто ви в підручнику скануєте QR-код, відкриваєте і все там є. Вам нічого не треба шукати. Дитина, ви точно знаєте, що дитина не буде там коперсатися, дивитися, куди їй треба зайти, що їй треба шукати і так далі. Дуже класна штука – це платформа «Спадок». Теж до цієї групи споріднених результатів це може бути використано. Давайте я покажу. Платформа «Спадок». Вона присвячена мистецтву, вона присвячена костюму. Її створили небайдужі люди, які досліджували в кожному регіоні, яким чином все це розвивалося, відбувалося. Щось воно, мабуть, у мене підгальмовує через те, що, можливо, інтернет. А дуже хочеться показати. Тут є карта, поки вона завантажується, хочеться ж максимально з вами поділитися. Є карта України, і кожен регіон окремий, там іде і про вишивку інформація, і відео про традиційний національний костюм, і про багато чого ще. Ну, не хочу чомусь воно завантажуватися, давайте я ще раз спробую, можливо, все ж таки вийде. Ну, добре, буду рухатися далі. Неймовірна штучка, гра, яку ви можете використовувати своїми учнями. Це віртуальна істота, яка називається Скраблі. Вона здатна на основі штучного інтелекту повторювати рухи дитини, можна додавати голос, можна створювати анімацію, розповіді від імені цієї міфічної істоти. Маленьким дітям це подобається, тому що з одного боку це гра, але з іншого боку це є презентація тих проєктів, які вони створюють. А я вже казав про те, що, як на мене, проєкти – це дуже цікаво, і на це теж бажано було б звертати увагу. Давайте подивимося. Ну, мабуть, все ж таки у мене інтернет просів.
Вибачайте, тому що були вибухи і, мабуть, ще не відновили повністю. Ще один ресурс – це наш чат на урок, який ми можемо використовувати, спілкуючись із історичними постатями. Група споріднених результатів номер 4 – системне мислення. Вона передбачає систематизацію та узагальнення соціальної та історичної інформації, добір та оцінка аргументів, інтерпретація фактів, явищ, процесів минулого і сучасного формулювання суджень та гіпотез, що ми можемо використовувати. Додаток NeuroNation – дуже класна штука, яка дозволяє нам створювати систему цілісних зв'язків, коли ми поєднуємо історичні процеси, історичні явища, якісь цікаві дати. Ми можемо створювати творчі вправи для того, щоб профілактику вигоряння, для того, щоб можна було розвивати дітей. Цей застосунок може тренувати мозок. От ми, наприклад, попри те, що ми вивчаємо предмет «Україна і світ. Вступ до історії та громадянської освіти», ми говоримо про те, як працює наш мозок. Ми говоримо про якісь напруженості, ми говоримо про активізацію лівої і правої півкулі. І виконуємо цікаві вправи. Спробуйте це із своїми учнями. Застосунок із картками генерації ідей «Брейнспікер». Теж дуже цікава гра, тут є різні запитання, особливо якщо у вас є час, ви знаходитеся, наприклад, в укритті і треба чимось дітей займати. Хай вони це виконують, це, по суті, тренує мозок загальний розвиток. Додаток до створення портфоліо можемо використовувати. В Play Market є можливість теж використати програму PIC, яка дає можливість теж трошечки прокачувати наш мозок. Sketchfab – дуже класна програмка, теж давайте спробуємо, можливо, все ж таки в мене вийде завантажити. О, бачите, Sketchfab пішов. 3D-сцени і 3D-моделі різних об'єктів. В даному випадку, дивіться, це 3D-модель Трипільського житла. Її можна наближати, віддаляти, можна вмикати анімацію. І тут цілий перелік. Ви можете знайти те, що вам цікаво, те, що може доповнити вашу роботу на уроці. Те, що дітям може бути зручно, те, що вони можуть використовувати в процесі активної своєї діяльності. Група споріднених результатів номер 5. Усвідомлення власної гідності, діяльність з урахуванням власних прав і свободи. І тут цілий перелік. Формування себе як особистості, дії з урахуванням принципів прав людини, повага до розмаїття серед людей, що ми можемо пропонувати. Ну, по-перше, є дуже класна стаття на сайті nush.org.ua, де все по поличкам це розкрито. По-друге, ми можемо створювати свої інтерактивні вправи, і найпростіше – це Word Wall. Їх досить часто теж вбудовують в підручники. Дивіться, що відбувається. Вже розроблені програми, ви їх можете використовувати і в форматі вікторини, у форматі ігрової вікторини, в форматі відкритої коробки, випадкового колоса, знайти відповідність. Давайте дуже швидко покажу найпростіший спосіб. Знайди відповідність. І йде запитання, і необхідно обрати. А потім ми можемо це ж завдання переробити в інший спосіб, коли ми обертаємо колесо і кажемо, кому відповідати на запитання. Або ж це може бути завдання із цими ж запитаннями, але відкрий коробку. Відкриваємо коробку, а там наші запитання, і дитина не знає, від якої коробкою яке запитання. І таким чином тренується відповідати на них. Ще цікавий варіант – це використання все ж таки потенціалу YouTube. Дуже класні є підкасти в книги «Мандрівки України» і про українських письменників, і про поетів, і українських діячів, і меценатів, і багато кого ще. І остання група споріднених результатів номер 6 – це демократичні принципи. І отут я б вам порадив зайти і подивитися ресурс, який був перекладений із шведської мови. Це ось такий посібничок з принципів демократії Рольфа. Він так і називається «Навчаємось демократії». Ви можете брати для себе готові розробки уроків. Дуже багато їх. Дивіться. За змістом. Розуміння демократії прав людини. Ключ до динамічної концепції. А далі йдуть робочі файли. Тобто одразу розроблені уроки
нічого робити не потрібно. Ми відкриваємо, і тут у нас йдуть просто покрокові інструкції, як ми можемо це використати у нас на уроці. Все це у вільному доступі, і, на жаль, далеко не всі знають про те, що є такі матеріали, але насправді там цілий комплекс. Я тільки один із таких підручників вам показую. Наостанок, щоб завершити, спробую показати ще два ресурси. Це такий сервіс, як Polycam. Це, до речі, зараз дуже актуально. От ми в Харкові живемо, і я просто пишаюся від того, що я встиг своїм дітям, де є класний керівник, вони зараз в 9 класі, я їх встиг поводити і показати архітектуру. А програма ця, вона спрямована на те, що дитина, як соціально активна, може зберігати свою спадщину через спеціальний скан, який треба вставляти, скачувати собі в телефон. Дитина може створювати об'єкт 3D-моделі, об'єкту якоїсь архітектурної споруди або пам'ятника. І у мене була така практика, коли діти створювали на цій платформі BackUp Україна цілі підбірки вулиць. І, на жаль, буквально от нещодавно по вулиці, по одній із центральних вулиць, ті об'єкти, які вони, власне, перетворювали в 3D-моделі, вони були знищені. А тепер я їм кажу, бачите, ви зробили неймовірний внесок, ви зберігли для історії цей об'єкт, і він назавжди залишиться. Причому він залишиться в гарній якості, його можна буде обертати і використовувати всім, хто матиме таке бажання. І наостанок, дуже класний проєкт був, це проєкт «Наша незалежність». Можливо, щось теж в плані громадянськості, громадянознавчого компоненту ви для себе використаєте. І тут є і шкала часу, і довідкова інформація. Саме те, що стосується незалежної України, те, чим живе останні 30 років наша держава. Те, на що, мабуть, меншою мірою звертають увагу історики, тому що ми більше занурюємося в те, що більш давнє, але тим не менше тут дуже багато є інформації, яка може бути корисною, і мені здається, і дорослим, і не тільки тим, хто працює за фахом істориками. Отже, розумію, що час вичерпаний, розумію, що перетримав, але дуже хотілося всім цим поділитися. Дуже сподіваюся на те, що вам це буде корисно, і що ви будете використовувати це в реальності. Цього багато, неймовірно. Але ж, я думаю, що тоді, коли ви все це ще раз переглянете в презентації, ви оберете те, що для вас було найкорисніше, зможете це адаптувати до своїх розробок, уроків, до діяльнісного підходу, куди завгодно. І будете це використовувати. Якщо виникають бажання, якщо виникають якісь запитання, не соромтеся, пишіть, ставте. Я розумію, що зараз у вас буде трошечки така каша в голові, тому що я вам неймовірний обсяг всього показав. Але буде можливість все це переглянути в презентації, по всім кодам перейти, подивитися, спробувати самотужки. І, відповідно, після того ви вже зможете створювати свої продукти. Шановні друзі, я вам бажаю тихої ночі. З такою пересторогою, чесно кажучи, ми про це думаємо. І щоб завтра настав новий день, щоб він був сповнений позитивних моментів, і щоб ми з вами мали можливість ще не один раз зустрічатися на конференціях, вебінарах платформи «На урок», для того, щоб обмінюватися досвідом і покращувати освіту нашої держави. Якщо є питання, будь ласка, ставте. Переважно бачу тільки відгуки. Здається, там було питання стосовно того, що в чат перемістити всі ці посилання. Я все ж таки рекомендував, щоб ви просто скачали цю презентацію і подивилися її в вільному режимі, так як вам це буде зручно, в тому темпі, який ви оберете для себе. І будемо на цьому завершувати. Ще раз бажаю тихої ночі і до нових зустрічей. Це був останній виступ сьогоднішньої конференції. Три спікери, три думки, і велика кількість інформації. Запрошуємо на наступні конференції і, відповідно, пропонуємо вам долучатися до наступних анонсів. Всього найкращого, до побачення.